Я люблю пожити найрідніший куточок на світі, прославляти Христа там, де зібрані Господа діти. Церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя. Від божественних слів серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос порідив, і нам солодко бути в єднанні, ми не серця до неба. Тут багато тепла і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі. Щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити. Як буває паду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене вблагає, вона Бога за мене вблагає. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос порідив, і нам солодко бути в єднанні, плине Богу хвала, і молитва несеться до неба. Тут багато тепла і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна оселя. Хто духовно в ній ріс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля. Хто ж залишив Христа і від Бога, від церкви далеко? Навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос порідив, і нам солодко бути в єднанні, ми не Богу хвала, і молитва несеться до неба. Тут багато тепла і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Слава Господу!